Тисячі кілометрів, череда міст та містечок, сотні нових знайомих, безліч вражень. В одному місці зібралися люди, які, можливо, ніколи б не зустрілися разом. Лікарі та викладачі, освітяни та менеджери, екологи та музиканти, чиновники та активісти. У кожного своя історія, у кожного своя дорога. Але для всіх є один спільний шлях. І це шлях з країни в Україну. У нас панує таке стале уявлення про те, що культура, освіта, щось гуманітарне, щось таке софтове, легке, воно не на часі. Зараз проблеми з економікою, проблеми з корупцією, проблеми з дорогами, проблема з тим, в якому стані, в якій інфраструктурі знаходиться там країна, де ми живемо в наших містах. І це абсолютно хибне уявлення, тому що всі ці речі, вони похідні. Вони похідні від культури, від світогляду, від мотивації до дій. Спочатку йде людина, спочатку вона формує своє уявлення про цей світ, спочатку вона розуміє, де вона хоче жити, як вона хоче жити, з ким вона хоче жити, що вона хоче робити, і потім вона починає це робити навколо себе. І ось потім робити навколо себе – це якраз про там, корупцію, дороги, будинки, школи, реконструкцію чогось, цеглини, це про хард. Але спочатку софт, спочатку те, що в голові, воно формується. І воно є базис, на якому можна побудувати абсолютно все. Залежно від того, який від тебе буде базис, фундамент, така буде будівля. І тут якраз виникає питання, з чого треба починати створювати цей фундамент? І ми зрозуміли, що ним, цим фундаментом, стержнем, має бути саме українська ідентичність. Це і є основна концепція фестивалю – ідентифікувати себе як українців. Навколо неї і будується весь фестиваль з країни в Україну. Але як саме це втілити в життя? Як показати в просторі? Ми зрозуміли, що в цій концепції особливу роль має відігравати правильне усвідомлення часу. Ми розглядаємо час не як дискретне явище, а навпаки, як явище поєднання, явище безперервної тяглості, протяжності. Тому всі активності, все наповнення та весь зміст фестивалю ми розглядаємо через площини минулого, теперішнього та майбутнього. В нашому розумінні це невід'ємна тріада. Ми, українці, є своїм минулим, своїм сьогоденням і своїм майбутнім. Наше минуле – це наша культура, наша мова і наші пісні, народні ремесла та традиції. Це наша гідність і стереотипи, наші страхи та помилки, наші перемоги і поразки. Без минулого, без нашої історії ми би не стали тими, ким ми є сьогодні. І ось, аби познайомити гостей нашого фестивалю із нашим минулим, показати їм ту багату стародавню культуру, яка нам дісталася у спадок від пращурів, ми і представляємо локації з майстрами народних ремесел, де протягом майстер-класу кожен бажаючий може навчитися робити або ляльку-мотанку, або вишивку, будь-що. Яке ж ти мале, Господи, воно невагоме. Його взагалі ніколи не годували, по-моєму. Якщо говорити, там, зокрема, про майстрів, то
така дуже завзята у нас дівчина Аліса, яка зібрала команду майстрів із унікальних автентичних українських ремесел. Я розробила і проводжу понад 60 різних майстер-класів з народної творчості. Маю дуже багато друзів-майстрів. Саме через це я зрозуміла, що це моя суперсила, і я можу долучитися до фестивалю і зробити його трошечки кращим. На своєму майстер-класі я знайомлю людей з таким дуже давнім видом мистецтва, як вибійка. Вибійка – це мистецтво прикрашання тканини за допомогою трафаретиків, які ви бачите посередині столу. Вибійка, вона сама дуже цікава, тим більше, що вона фактично з 2010 року тільки почала відроджуватися. Вибійка дійсно дуже давнє мистецтво. І найдавніша вибійка, яка зберігається, яка знайдена зберігається, відноситься до 3-4 століття нашої ери. І це візантійська вибійка. Найстаріша вибійка, яку знайшли на території України, її знайшли десь, це датується десь 10-11 століття. Вона майже пропала, а зараз вона відроджується. І це є нове, це є цікаве для людей, люди його мало знають. А раз мало знають, значить треба розказувати, повторювати і показувати. Ви вкладаєте всередину торбинки листочок, який лежить перед вами. Валик спочатку набираємо фарбу на листочку і наносимо, біля вас є отакі от замащені листочки, кладемо фігурку на листочок і легенько наносимо фарбу на фігурку. Після того, як нанесли фарбу на вашу фігурочку, ми ставимо фігурку на тому місці, де ви собі уявляєте в вашому візерунку. Просто легенько. Раз і поставили. Не соваємо, бо малюнок змажеться. Беремо отакі от молоточки, кияночки, притримуємо фігурку з однієї сторони і прибиваємо. Найскладніше зустрічається те, коли прибивається малюнок. Дуже часто треба показувати, як саме тримається. Треба тримати трафарет і з якою там силою, інтенсивністю працювати з киянкою саме, з молоточком з цим. Оце буває найскладнішим. У нас гвіздків немає, у нас тендітні фігурки, тому ми прибиваємо дуже з великою любов'ю. Ми її прибили, кладемо акуратненько, не розмахуючи, бо можемо пошкодити що-небудь своєму сусіду. І акуратненько, вертикально знімаємо фігурку. У нас виходить відбиток. Поки мене слухали, я думаю, ви вже продумали, який малюночок ви хочете, яку картинку створити на власній торбочці. Тому я вас запрошую спробувати себе в такому дуже давньому мистецтві, як вибійка. Дуже цікаво, особливо для тих, хто не вміє малювати. Зовсім не виходить малювати, а тут ти сам створив картинку, яка не може не вийти просто. Хтось просто задоволений тим, що отримав подарунок сумочку. Тут по-різному буває. Зачастую більше всього подобається саме нанесення візерунку, компонування, нанесення візерунку і від тої картинки, яка завжди виходить. Хтось любить традицію, історію, культуру, будь ласочка, ремесла, будь ласочка, люди, майстри в строях, в розумінні того, що вони роблять, як вони роблять, для кого вони роблять, історії, які вони розповідають під час майстер-класів. А ви знаєте, що в Донецьку цей був аеропорт імені Прокоф'єва? Це чий композитор? Російський, чи український, чи чий? Мы не знаем, мы в школе еще не учили, мы только 4 класс. Знаєте? Був такий Прокоф'єв, композитор, дуже знаменитий, вважається російським композитором великим. Але він народився під Донецьком, на Донеччині, і він все своє життя писав свої щоденники українською мовою.
дуже багато різних майданчиків. І саме моя команда, саме моя маленька команда, мої майстри доносять красу традицій, красу нашої культури і дозволяють її адаптувати до наших потреб сучасності. Добрий вечір. Мене звати Катерина. Я приїхала з міста Кривий Ріг навчити вас робити отаку ляльку-мотанку. Лялька-мотанка – це давній оберіг, традиційний український і слов'янський. Їх є дуже велика кількість, і ми один з них робимо тут з людьми на Сході і не тільки. Це лялька радостей, оберіг радості і щастя. Те, чого трохи не вистачає кожному. Що я роблю? Я ставлю отак в серединку квадратика, підставляю знизу руку, щоб не посунулася наша ватка. Перевертаю. Тепер ось мій кулачок, я його трішечки розводжу. Отак. У мене тут дірочка, я тебе бачу. Всіх інших теж. Отак треба зробити. І потім крізь цей кулачок знизу проштовхуємо пальчиками нашу ватку. Отак. І в нас виходить отака кругленька, тверденька голова. Вперед. Основна техніка зборки цієї ляльки – це мотання, тому вони і називаються мотанками. Є ляльки, які можна змотати без голки, є навпаки ті, що потребують трохи використання голки. Тут ми використовуємо трошки голочку, щоб зібрати спідничку, щоб вона не відпала, бо люди без навичок, що не вміють користуватися всіми пальцями разом, вони не можуть зазвичай одразу якісно і красиво примотати до спідниці, тому іноді використовую. Ні, не відпускай. Тримаємо до кінця знизу. Сильніше, Доця. Сильніше. Так. Є. Молодці. Так, покажіть мені ваші голови. Добре. Подивіться, може з якогось боку є таке місце, де найменше зморшок. Якщо його немає, то будь-де. Зробіть так, щоб їх не було зовсім. Треба пару складочок оцих перекласти в різні боки. Там ми будемо робити обличчя. Давайте постараємось, щоб наша лялька-мотанка була молодою, гарною дівчиною. Молодець, а не якоюсь зморшкуватою старою бабусею. Лялька – це більш незвичайний вид такого ремесла. В першу чергу це привабливо. Друге, те, що ляльки від початку – це ігрова штука. Тобто з ляльками граються із самого дитинства, з самого народження, і зробити ляльку власноруч – це вже щось дуже цікаво. І ще сакральний зміст. Тобто людина робить собі оберіг або комусь подарунок. Молодець! Скільки тобі років? 5. Просто талант. Знаєш, у мене навіть 8-річні іноді не вміють зав'язувати вузлики. Дуже багато людей відкриває для себе ляльку-мотанку, вперше сівши за мій стіл. Дехто навіть ніколи не бачив, не читав, не тримав в руках. Часто буває так, що проходячи повз мій стіл, люди кажуть: «Обана, лялька вуду». Що таке вуду? То щось мексиканське, про ляльки-мотанки вони наші не знають. І вони долучаються до цього, як я колись. Я вперше сіла на одному заході, на якому працювала фотографом. Під час банкету я сіла за стіл до майстрині. Я зробила свою першу в житті ляльку, не знаючи, що вони взагалі такі є. Зробила, зацікавилась, перевернула вдома інтернет, зрозуміла, наскільки це багатий пласт культури і скільки в ньому цікавого. Зараз сучасні території Донецької, Луганської, Харківської області частково. І цей розпис є особливим. Він раніше був застосований для прикрашання приміщень, для дерев'яних речей в приміщенні, для меблів, для скринь. Наші традиційні майстри показують те, які є неймовірні глибини української культури. Не всі пам'ятають про те, що, наприклад, Слобожанщина – це Україна. Не всі знають про те, що є, наприклад, такі речі, як Слобожанський розпис, який притаманний був саме для східних територій. Містечко майстрів дозволяє розказати і показати всю красу української культури, донести, що дійсно це було так. Це було в різних регіонах по-різному, але це було так. Є велика, глибока традиція культури, яку ми можемо нести далі і адаптувати до сучасних потреб. Всі ці люди, які тут проводять майстер-класи, викладають, спілкуються з гостями фестивалю, вони в реальному житті
Менеджери, викладачі, історики, там, ну, їх не впізнаєш. Вони займаються якоюсь своєю іншою справою. Але вони закохані в своє ремесло, вони закохані в своє хобі, вони збирають інформацію, вони досліджують, роблять там, не знаю, хтось з них робить там якісь наукові дослідження навіть і випускає там статті на цю тему. І сюди вони приїжджають розповідати про своє кохання. Дивіться, має бути отако повздовж. А ви нам розкажіть, яка? Да, дивіться, тут виходить 6,2, якщо десь повздовж ділити, то ширину ділимо на 2, буде 3,1. Ось так буде. Чик. Кожен сам особисто виготовляє собі магнітики, він може їх забрати. Вони, діти, беруть собі, як я зрозумів, вішають на холодильники. То, що деякі підходять, вже пам'ятають, знають, у мене є там ці магнітики, виготовляють ще на подарунки собі. Так, вийшло? Показуй. Так, коли намалювали одну сторону, чи то синьою, чи жовтою, потрібно хай хвилин 2-3-4 хвилини підсохне. Окей? Коли воно висихає, тоді воно вже не буде змішуватись, бо якщо змішається, буде Ой-ой-ой. не ой-ой-ой, але чуть-чуть прийдеться потім. Ну так, да, буде зелений колір. Синій з жовтим буде зелений. Я є вчителем образотворчого мистецтва, і взагалі ще є художником. І тому виготовлення цих патріотичних магнітиків для мене якби близьке і нескладне. Коли воно висохне, я допоможу тобі намалювати тризубець, окей? Познімаю фарбу чуть-чуть. Воно буде довго сохнути. Воно буде сохнути, фарба десь хвилин 5. Але контур, яким буде малюватися тризуб, буде сохнути хвилин 15-20. Бо я так люблю малювати, що сам зараз замість вас буду малювати. А де ви цей гель купляли? Ну, це контури, вони купляються в художніх магазинах, де продаються матеріали для художників. Ми почали їх виготовляти з 2014 року, після всіх відомих подій. Разом з учнями вдома ми виготовляли на Волині і передавали на схід у Донецьку область, у Мар'їнку, також у Волноваху, Красногорівку. Ми передавали нашим одноліткам. Військовим також передавали виготовлені сувеніри. Я люблю Волноваху. Ну, я попробую написати, бо багато букв. Так, я напишу тут «Я люблю». А люблю Сердечко. Можна сердечко. Добре, а Волноваху тут напишемо, так? Мені чого близьке місто Волноваха, тому що я з Волині, а місто Луцьк є побратимом міста Волноваха. Тобто звідси діти постійно їздять у місто Луцьк, з Луцька постійно волонтери сюди їздять і спілкуємося. Добре, показуй сюди. Література завжди була одним з найвагоміших надбань українського народу. Людина мислить дуже часто словами. І чим більше людина читає, тим більше в неї діапазон мислення. Вона розширює своє сприйняття того, що відбувається, менше піддається на провокації, пропаганду і так далі. Ми намагаємося, в принципі, говорити про сучасну українську літературу. Є тут Віталій Запека. Первый в Украине антивоенный роман, написанный по реальным событиям сектора А Луганской области Тухильной. Показаны люди глазами собачки, парняшки. Не важно, что собачка, просто взгляд со стороны, как нас видят, какие мы есть в глазах гипотетически кого-то другого. Роман вот неделю назад приобрел Порошенко на Львовском форуме. Да. Получил диплом Одесского форума и выдвигается на премию BBC и на книга року 2019.
долається стереотип української літератури зі шкільної програми. Тобто є можливість зрозуміти, що письменник не обов'язково мертвий і в лаврах. Так? Тобто він живий, він так само, як і всі, він ходить по вулицях, спілкується, в нього є якісь там свої запити, потреби і так далі. То есть я думаю, что это будет интересно и познавательно в какой-то степени. Ну, в целом, я полагаю, что подобный роман имеет смысл в школьной библиотеке для старших классов. Все-таки є зацікавлення в залежності від якого міста, де більше, де менше, але люди підходять і цікавляться. Мене дуже здивував запит на сучасну українську поезію в Волновасі. Прийшла дівчинка, яка цілеспрямовано шукала сучасну українську поезію. Інтелектуальні ігри – це одна із найпопулярніших локацій серед підростаючого покоління. Та й не тільки. Це фінансові ігри, такі як «Життєвий капітал», це українська розробка та соціально-економічний симулятор з управління ресурсами. Лише ви можете скористатися цією можливістю. Можлива ціна продажу в подальшому до 100 тисяч. Лісові комерсанти – це для діток 6-12 років. Шахи і шахмати – це ви знаєте, в деяких містах ми проводили турніри. У нас є український манжинаріум. Це така гра на асоціативне мислення. У нас дуже багато наших власних українських традицій, українських ігор. І таким чином ми показуємо і культуру, і розказуємо. Збираючи карту України, на кожному області ми бачимо регіон, чим відрізняється, його особливості. Таким чином ми просуваємо. В принципі, а тут що у нас, подожди? Все, Харків там. Коли ми зазвичай дивимося просто в гаджеті, просто граємо, ми замикаємось на одному ракурсі і не виходимо нікуди. А тут ми, по-перше, ми спілкуємося разом, тому що спілкування, на жаль, у нас так зараз дуже мало. Треба спілкуватися в реальному житті. Це дуже добре. Таким чином ми розвиваємо, ми приймаємо рішення, ми навчаємося самостійно приймати рішення. Це також дуже важливо на сьогоднішній день. Ну, я прийшла з сином і більшу частину робив він. Тому зараз він розмальовував магніт. А до этого мы играли в дуже веселі ігри вот на цій локації ігрової. Игровые, нам очень понравились настольные всякие. Потом мы были с детками, чистили зубки, учились чистить зубки. За это нам по щеточке подарили, деткам подарили по щеточке. Потом жена у нас, как называется это, покажи. Роспись. Старославянська розпись, виходить. Тоже дуже сподобалось. Ні. Ребра, оці тонкі лінії, ми робимо ребром. О. Угу. Ідея в тому, що багато людей просто не знають про цей пласт культури, про те, що в нас була своя каліграфічна культура. Коли ми говоримо про каліграфію, здебільшого це ми говоримо про китайську, арабську, японську каліграфію. І дуже мало хто знає про те, що в нас, в нашій культурі, теж це все було. Я привезла зразки. Вони дивовижні, вони красиві, вони витончені, вони естетичні. Мені здається, що це була така державна політика вилучити це все знання з культури для того, щоб нами було простіше керувати. Ну, якщо у вас немає своєї власної культури, хто ви такі? Ніхто. А якщо показати, що в нас з 9-го сторіччя ця вся культура існувала, ми ані гірше, ніж інші. Круто. Відступили. Так, відступили. Оцей інструмент – це калам. Воно виглядає як паличка від суші, але насправді це калам. Калам, каламар, каламарчик, паламарь. Паламарь – це була людина, яка записувала каламом щось у церкві. Ось від інструменту в нас професія – паламарь. І ми з вами паламаруємо. Ось зараз ми записуємо власні імена і ми паламаруємо з вами. Тепер, для того, щоб нам зробити оце, нам потрібно під кутом поставити ручку. Ще під кутом. О, є. І такий синусоїду робимо.
Українських шрифтів є 4 напрямки. Це в'язь, яку ми привезли сюди і якою ви пишете. Це устав, напівустав і скоропис. В'язь, устав та напівустав можна було писати каламарами. Скоропис – це більш такий сучасний матеріал, сучасний інструмент, і писали їх гострими перами, або пташиними перами, або металевими перами. І характер там зовсім інший. Це такий грайливий текст, це вибагливий текст. Він має багато так званих шаблевидних елементів. І коли ми бачимо такі шаблевидні елементи, ми одразу розуміємо, що це саме скоропис і що це саме козаки, правильно? Козацький скоропис. Він був відтворений і придуманий у козацьких канцеляріях. Ось ці шаблевидні елементи – це той рух шаблею, який перед цим робили козаки, припустимо, на полі бою. Так. І ліворуч пішли. Пішли ліворуч. О, є. Вау! Є. Круто. Мозок потребує такої роботи. А ми зараз здебільшого працюємо комп'ютером. І працює в нас, або якщо ми на слайдері, то в нас взагалі один палець працює. А мозок, він вимагає багато ручної роботи, бо мозок отримує імпульси саме через кінцівки. Коли ви пишете, ви напружуєте кінцівки, ви ще думаєте, що ви пишете, зміст. Ви форму маєте якусь відтворити, проконтролювати, написати. Тобто це дуже потужне, всебічне завдання для вашого мозку. І саме тому воно популярне, а ще це красиво. Українська кухня, безперечно, є національною гідністю, та наші страви, мабуть, найситніші в світі. Ми є те, що ми їмо. Відповідно, всі цінності, поведінка, мова – все залежить так само від теми харчування. Є певний тип страв, які приналежні лише Україні. Є страви, які копіюють інші країни навіть. Аналоги, які ми знаємо, наприклад, в Україні, ті самі, наприклад, взяти суші, наші голубці. Крім того, культура українська дуже різноманітна. Взяти кожен регіон можна віднайти до 20 різновидів однієї тієї самої страви, яка може мати не тільки різну назву, а так само рецептуру. Наприклад, козацький куліш. Куліша я особисто готував, напевно, видів під 30 різних. Це може бути гриби, риба, може бути саме звичайний очерет. Ця страва капусняк характерна до Полтавщини, але ми сьогодні готуємо трошки такий цікавий рецепт, похідний, козацький. Це мається на увазі, беремо продукти, овочі, ті, які є фактично під рукою, м'ясо, і їх змішуємо. Тобто це не є якась там стала рецептура, де має бути точно певна кількість якогось інгредієнту. Окей, ви хочете дізнатися взагалі, в якій країні ви живете без людей, а були тільки в своїй області, в своєму місті. У нас же статистика вражаюча. 62% людей в малих містах України ніколи в своєму житті не виїжджали за межі області. Це просто, мене зводить з розуму ця цифра. Будь ласка, для вас фотовиставка. З кожного регіону України ми взяли по кілька унікальних фотографій, які характеризують ці нестандартні, незвичні місця, пейзажі, розташування
дуже дивних природних об'єктів, які ми не очікували, що це є взагалі в нашій країні. Водоспади, річки, ліси, пустелі, берег моря, узбережжя, якісь там галявини абсолютно неймовірні. Це фантастика. Для кожної людини, для кожного погляду є своя історія. Будь ласка, приходьте, дивіться, надихайтесь, замислюйтесь. Очень красиво, там куклы-мотанки учат делать куклы. И расписывают тарелочки красиво. Детвора молодцы, там сидят, учатся. На цьому була, на цій локації навчилася відбивати такі малюнки. Дуже цікаво, познавательно. А ребенку понравилось очень. Вот это сама она делала. Вот это, наверное, самое любимое, да? То, что больше всего понравилось. Но еще есть вот поделки, тоже понравилось. Була там, де, ой, я забула, як називаються ці картинки, ну їх не малюєш, а на дурняка нарисуєш, на оцій торбині. Я їх туди ходила. Ходила там, де роблять мотаночки, оці куколки. А собі зробили мотанку? Ні, я не зробила, я тільки подивилася, не встигла. Ну, ведуча, красно дякую, вона мені подарувала. Я посетила локацию, делали мы сумочки штампиками. Ну, для меня это было что-то новое. И да, наверное, попробую еще раз такое. Понравилось, да. Научились куклу-мотанку делать. Вот даже ребенок делал. Что ты еще делала, расскажи. Научились, да? А что ты рисовала? Флаг Украины рисовала? Да, нам и сердечки рисовала. Ну, как бы мы делали, вот, у нас есть, дочка делала такие. Рисовали флажки, флаги Украины с папой вместе. Мені здається, що головна така риса цих людей – це щирість і спраглість до своєї справи. На схід я вперше попала саме з фестивалем «З країни в Україну». Я закохалася в нього одразу. Це неймовірна енергетика тут на сході. І потрапивши з фестивалем «З країни в Україну» на схід, я за цей рік, який минув, я стала госпітальєром, я стала добровольцем. І я тепер на схід їжджу взагалі як на відпочинок. Я беру на роботі відпустку і їду на ротацію на схід. Перший раз, коли в минулому їхав, мені чуть-чуть було так, можливо, лячно, адже думав, як будуть відноситися взагалі місцеві мешканці до виготовлення цих магнітів. Але на мій подив, від малечі до дорослих і пенсійного віку люди з задоволенням малюють і кажуть, що залишають собі вдома чи на подарунки, тобто я якби з задоволенням. Побачивши на власні очі це, я розумію, що війна закінчиться і все буде Україна. В принципі, туди, де приїжджає фестиваль, видно, зрушення все-таки видно, осмислення української ідентифікації себе як українця. Таке є зрушення. Я бачила тут багато людей, які просто пробігали повз, вони зупинялися, дивилися у ці знаки, і в них, знаєте, як ніби перемкнуло щось. І вони, вау, круто, це в нас таке, це наші літери, а дайте я спробую. Вони пробували, в них виходило, і коли виходить літера, коли виходить напис, це таке задоволення від того, що ти зробив круто. І це класно. І ти зробив не просто з якоїсь культури, а ти класно зробив з власної культури, до якої ти маєш відношення. Я приїжджаю сюди просто заради тих людей, які підходять і говорять, ми так давно не чули української мови, говоріть з нами, будь ласка, українською. Здається, в 2015 році у фонду «З країни в Україну» був проєкт «Музика – наша зброя». І на цьому проєкті, до якого мене теж запросили, було гасло «Кожен воює на своєму місці». І це місце, на якому на цій війні воюю я. Я знаю, наскільки це потрібно людям. Це та частинка, яку я можу зробити.
тому прагну поїхати в кожен заїзд кожного року, в кожне місто. Бо знаєш, це те, що я можу зробити для своєї країни. Заради тих людей, які приходять і діти говорять: мамо, я хочу говорити українською. Попри все, ми маємо спільну культуру. Попри все, ми маємо спільну історію. І ми можемо це довести матеріально. Ти можеш написати такими самими літерами, як писали люди там кільканадцять сторіч тому. І ти це прочитаєш. Ми об'єднуємося, ми ділимося, ми бачимо, які є культурні традиції, ми обмінюємося цим досвідом, знайомимося і спілкуємося, тому що наша країна, вона єдина. Отже, розглянувши разом із фестивалем «З країни в Україну» наше минуле, історію нашого мистецтва, ми слідуємо далі у теперішнє, в наше сьогодення, а пізніше – у майбутнє. Але про це трохи згодом.